20 квітня, іду додому, нарешті почалася весна, теплесенько, 14 градусів. Уже пустили зелені листочки, такі свіжі-свіжі, знаєте, такі світло-світло-зелені. Дуже гарно. Хочу вам сказати, що дивилася недавно відео одного нейрохірурга з України, і він, мені здається, найкращий лікар в Україні. Не знаю, чомусь я так по його відео для себе визначила, що він найкращий лікар в Україні. Шкода, звичайно, що я не можу поїхати в Україну до нього на консультацію, але я вже до нього записалася на консультацію, вислала йому всі свої МРТ і томографію, всі свої результати. І маю надію, що до кінця квітня консультація онлайн відбудеться. Що я для цього зробила? Я просто зайшла на його сайт, цього лікаря, і зареєструвалася. І мені буквально на другий день зразу написали, що прошу всі свої аналізи, мається на увазі обстеження, кинути на... Вони показали мені, як це зробити, через який сайт. Кому цікаво, я вам скажу, тому що я, до речі, не бачила такого. Не знала до цього моменту, що можна будь-який документ, будь-який диск з будь-яким обстеженням, медичним, не медичним, будь-що, через цей сайт вислати, такий загальносвітовий, і просто дати будь-кому посилання на цей сайт, тобто лінк. А завдяки тому, що я буду мати цю консультацію, то я хоча б буду знати, що таке можливо. І це можна зробити, ну, там є документи в будь-якому форматі, можна відсилати, безкоштовно причому. Отже, я записалася до цього лікаря, він називається Антон Шкіряк. Він має свій YouTube-канал, він має в Інстаграмі, він має Фейсбуку, всюди. І я так вже майже всі його відео передивилася, і не тільки по своїй хворобі, а просто, знаєте, натрапила на людину з великої букви. Просто цікаво навіть його слухати, не як з медичної точки зору, а просто як людина вміє висловити свою думку, яка людина ерудована, який він розумний, начитаний, він багато знає не тільки по нейрохірургії та онкології, він вам взагалі відповість на будь-яке питання по медицині, знаєте, ну звичайно він не має часу цього робити, але в його прямих ефірах траплялися такі питання і педіатрії, і інших хворіб, не тільки, от було таке питання, що в мене грижа, мені поставили сітку ну, на живіт, і чому мені та сітка відійшла, і так далі. Тобто він відповідав навіть на такі питання, які його не стосуються, його спеціалізації. І я просто слухаю його, ті прямі ефіри, і просто насичуюся, знаєте, його енергією і такою просто чудовою людиною. От мені просто подобається він як людина, як особистість, не тільки як лікар. От. Усім раджу на нього підписатися, і це не є реклама, це я просто чисто від себе сама раджу, тому що дуже багато лікарів є в Ютубі, але настільки просто і доступно, настільки такою, знаєте, як на хлопський розум навіть він розповідає, щоб проста людина, яка не медик, зрозуміла це все. Мені дуже подобається. І ось як ця консультація відбудеться, я обов'язково вам зніму відео. Тому що, як ви знаєте, в мене, хто мене перший раз бачить, мене знайшли, не мене знайшли, а я собі сама знайшла випадково. Просто коли я обстежувала шию, бо мені треба було обстежити щитовидку і паращитовидку, робила томографію, я випадково знайшла собі пухлину оболонки мозку. Вона так всередині, тобто не самого мозку, але неважно, але в голові, пухлина в голові, так би сказати. Зараз вам покажу, які гарні дерева.
дуже супер ця. Як красиво. Мушу собі тут фотографію зробити, бо це неймовірне видовище. Дивіться, зацвіли дерева, тут біле. Ось тут таке. Там далі теж таке велике біле дерево. Дуже гарно. Ідуть хлопчики. Привіт хлопчикам! Хлопчикам привіт! Дивіться, які гарні дерева. Я там фотку можна зробити нас трьох. Можна. На пам'ять. Можна. Дивись, які гарні. Бачиш? Угу. То біле таке. Знизу жовте. Ну, прикол. Знизу це позиція. А я собі... Не знаю, що це є. А я... Це як її. Якась вишня. Сакура. Та де то ні, сакура? Ні, то щось таке. Ні? Ні. А тут таке щось, як ото ми біля віти. Подібне, але не буде. А пахне як. Сакура більше листки має, квіти. Так? Давайте я вас сфоткую.